Люди приїжджають до евакуаційного центру, ми допомагаємо їм перенести їх речі, допомагаємо психологічно. Загальний стан людей – це пригнічений і стресовий, так як люди вибувають з міста, в який обстрілюється. Люди збирають речі дуже скоро. Хтось, може, навіть забуває свої документи, хтось забуває своїх домашніх тварин, тому що обстріли обільні, вони проходять часто, та тому люди намагаються найскоріше виїхати з цієї ситуації. Сьогодні ми продовжуємо вже не перший день працювати з людьми. У нас дуже сьогодні багато людей похилого віку прибуло, евакуйованих, багато людей з інвалідністю, багато людей з тваринами. Тому ми намагаємося як найбільше надати допомогу кожному з людей, для того, щоб люди знаходилися у моменті наразі тут, що вони розуміли, що вони в безпеці, що за них люди хвилюються і є кому їм допомогти. Так, ми допомагаємо волонтерам, волонтери нам, і ми разом робимо усе можливе для того, щоб допомогти якомога більшої кількості людей.